Стрілки годинника судного дня привели вперед. Тепер вони зупинилися за 100 секунд до півночі, що символізує глобальну катастрофу. Так близько до фатальної позначки годинник ще не був ніколи. Час на символічному циферблаті змінюють раз на рік. Роблять це представники журналу «Бюлетень вчених атомників». Серед причин цьогорічного переведення стрілок вперед вони назвали зростання ядерної загрози через конфлікт США та Ірану, розрив договору про ракети середньої і малої дальності, відсутність прогресу у роззброєнні КНДР, а також недостатні дії у боротьбі зі зміною клімату і навалу фейкових новин та компаній з дезінформації в інтернеті.